Що ж ви там шубурхаєтесь, а? А купатися як хочуть. Ай, ви діти мої малі. Тут теж діти малі. Їсти їдять. Ці наші комарики жаротенькі. Там своєю Максимкою, га? І своїм Максимкою кочевряжися. Лена натопила теплу. Купцятися хочете. Зараз я у вас тут приберу ці какашки. Какашки є. Що ви у мене сьогодні їли? То же саме, що і кури взрослі. То же саме. Значить, тут сочний корм, тиква. Тут пір'я, от забоя перепилов піро. Тут от інкубації перепилов яйцо, ембріони, які не вивелись, і не оплод, яйця отварювала. І макуха запаряна, і зерно. Дробленка кукуруза, пшениця і ячмінь. Так вони їдять. Какашки, які в них красиві, дивіться. Бачите, які какашки красиві. От, які красиві какашки. Всіда дивимося на какашки. Так, і отут під рішоточкою теж. Утікай, пальці свої забирай. Какуньки єсть. Ну і що? Лежить наша Дарочка і наш Максимка. Ой, ворочається, купцятися хочуть. Щас Лена вам зробить тут красоту. Так, вода, клюви свої помили. Помили свої клюваки. Зараз ми це в каструльку я відв'язую. Прив'язую для того, щоб вони мені тут не переворачували, не робили тут балатяку. От так, на пеньочку. Бачите, щоб височенько було, щоб спини в них були рівні, не криві. Щоб вони не горбатились, поклони до води не били. Віник той поцепила люцерни. Вони його потрохи смикають, але я даю їм траву. Ой, кормушку туди сиплю. Знаєте, яку траву? Зараз я вам покажу. Зараз я так на світ чуть-чуть покажу. Це в мене люцерочка. Бачите, яка зелененька. Палки дедліні, то я обтереблюю, в общем, оці листочки. І це в мене в кормі де, як ділаю самодільний корм, туди йдуть оці листочки. А ось у бодоляку, то на дворі там кури обкльовують, ілі утки. Ну, а потім воно, якщо в сараї, в курятнику, то кидають таку на землю, хай кури зараз закриті, хай вони там шелепають, вибирають листочки. Потім воно піде в компост, уже в ягодники на огород. Це я вам показала листя грецького ореха. От, теж в кормі присутствує. В ньому є і йод, і антипаразитарочка, листя грецького ореха. І даю, ой, пахне прямо як лаврове листя. Це і перепилам в корм теж даю. Соломка попала. От так. Жмутик кину, і мені вони поїдять, і какашечки тоді в них красиві. Так, ну що, буду зараз уберуся, що вас випустить. У мене тут чорік в перепелятнику. Вона вас, щоб не напугала. Це бреси. Це курча, там 2,5 місяця. Бреси, брезгальці. Виведені в ноябрі 20 числа. Сьогодні у нас, по-моєму, 7 уже февраля. От. От як попуталась. Не пам'ятаю, чи понедільник, чи вторник. Ой. Ну, то не важно, один день. Ось такі наші брізгальські. Це петушок. То петушок лежить. Вивелись вони з яйця, яке нам прислала Маріна з Германії. Ось таких ми красавців білосніжних маємо. А ця така говоруха.
так со мною разговаривает. Я ее такой гладю, она за мной говорит. Кококочка, кококочка. А цей петухи долбают руки страшно. Я с руки их кормлю, они прям как соколи, как орли, как коршуни долбают. Вікно в них тут їм світ і світ і днем. І тепленько. Що ти, зайчик? Лена зараз не дала нічого, то всегда Лена кормить з руки. А які колючі в тебе, ті орліні такі клювчики. А ти красавиця. Маріночка, спасибо тобі, дорогуша. Як ти мене радуєш. Тобто вислала мені оце яєчко, і я от приходжу до них, поговорила, і радосно мені, радосно. І мені ніякі там проблеми не важні. Та поговорила, покококала, покококала. Гамняшки будемо вбирати. Будемо у вас вбирати какашки, гамняшки. А як же ж? Зараз де чистенько. І попеля їм потім всиплю. Ну це ви побачите в окремому відео. Монтувати не буду. Нема мені часу. От. Телефон перегружений з цим монтуванням. В общем, отак відсняла. От. Водичку зараз оце помию, тому що виходить слиз. Воду два рази на день даю чистеньку. Отак. Ви мене дивились мої кури бригальці, а слушали, що вам говорила Хитрук Ірина, житель южної частини України. Являється заводчиком птицеводом. Кур міні-м'ясний опалює білохвостий з дуже вкусним м'ясом. Тепер у нас бреси німці. І перепіл, наш м'ясний тяжелий перепіл. Так, сюди не можна. Не можна поки. Не знаю, випустить вас, не випустить. Не знаю, випустить вас, не випустить, але убратися мені край треба. Випустю, а чоліка вижену на двір, а вас випустю сюди до перепілов. Походите трошки, отак буде, мабуть, найкраще. І з попіл, да, з піддувала виберу попіл. Посиплю вам, та й будете купатися. Чи купатися, і вони в мене вже будуть не білі, а будуть і жовтаваті, ну, більш сіроваті, тому що пепел, якщо пісок, будуть жовті. То отак наші курочки живуть в февралі 2023 року. Так що, такі діла, ребята. Всім добра і тепла, і любві. Всього найкращого вам. Штани такі теплі. Куколки, які ж ви ручні.